Лікар, викладач, письменниця, бард – усі покликання цієї активної, енергійної та життєрадісної жінки не перерахувати. У творчому доробку пані Лесі 6 збірок поезій та кілька романів, деякі з них перекладені російською та англійською мовами. Фахівець у сфері акушерства та гінекології Леся Романчук видала також ряд підручників. Насправді письменники ніколи не були, не є і не будуть зірками. Зірками є тільки їхні твори. Я дуже тішуся, якщо промені моїх книжок, промені моїх віршів долинуть до мого читача і зроблять його життя трішечки світлішим. Життя, яким воно є, можна побачити на світлинах відомого тернопільського фотографа Василя Бурми. З 1999 року Василь Олександрович – член спілки фотохудожників України та заслужений журналіст України. За пропозицією управління культури, також за пропозицією громадських організацій міста Тернополя було запропоновано до досвідкування Дня міста поставити додаткові зірки на алеї зірок в місті Тернополь. Виконавчий комітет затвердив і погодив ці кандидатури і до святкування Дня міста алея зірок поповнився власне зірками цих відомих тернополян. Алея зірок у Тернополі на вулиці Сагайдачного з'явилась 2 роки тому. Поки її прикрашають імена 6 відомих тернополян. Серед них поет-пісняр Степан Галябарда, театрознавець Михайло Форгель, археолог, громадський діяч Ігор Герета, поет-пісняр Борис Демків, художник Іван Марчук, а також композитор та режисер Анатолій Горчинський.